Може тому, що наша подорож у цю місцину припала на пору молодого літа, коли навкруг рясно квітне духмяна біла акація, але відтепер слово «пакота» для нас матиме медовий присмак та аромат. У такій порі тут навдивовижу чарівно. Навколишні схили вже густо вкриті пружною міцною зеленню, але нестримна ланцюгова реакція цвітіння, запущена ще на провесні, продовжується і стає вже геть некерованою. Саме в такому райському куточку уздовж берега Дністра простяглася сучасна Бакота, вірніше те, що зосталося від прадавнього колишнього міста. Серед давніх міст нашої області історикам, наприклад, відомо 12 літописних міст. На теперішній час деякі з них залишилися містами, деякі стали селами, ну а деякі, на жаль, зникли. І от одне з таких найдавніших міст – це Бакота, якою, на жаль, на теперішній час не існує. Уперше місто Бакота згадується в літописі 1240 року. Та, мабуть, засноване воно було задовго до того, адже його описують як найбільше місто і фактично центр тодішнього Понизя. Нам відомо з історії, що в 13 столітті Понизя – це територія середньої течії Дністра, була доволі великою. Тут було декілька міст, а от саме Бакота займала, можна сказати, центральне положення і було як політичною, так і адміністративним центром от саме цього Понизя. На той час Бакота була великим поселенням, про що свідчать розкопки, які тривали на цьому місці упродовж 2 десятиліть. Розкопали фортецю, розкопали дитинець, розкопали підгороддя і виявили, що величина міста Бакота на той час сягала величини тодішньої третини Києва. І тоді була дана відповідь. То що ж є першою столицею нашого краю, який тоді називався Понизем? І однозначно сказали, перша все-таки була Бакота. Знайшли тут археологи і залишки гончарних майстерень, і атрибути металургійного виробництва. Тобто це було місто розвинутих ремесел, працьовитих людей і великої перспективи. Виникло воно це місто завдяки незвичайним природнім умовам. Де тихо, де тепло, де родючі землі, де є вода, яка ніколи не топила жодної хатини у Бакоті. А по Дністру можна було не тільки пити воду, і сплавляти плоди своєї праці, торгувати через Дністер, можна і в брід було перейти. Тобто це дуже таке сприятливе місце для того, щоб люди могли жити. Дністер був для тутешніх жителів і головною водною артерією, що сполучала Бакоту із навколишнім світом, і годувальником, адже риби тут водилося стільки, що заледве сама на берег не лізла, і просто річкою їхньої долі. Звідки тоді їм було знати, що через 7 століть він і поховає їхню колиску під своїми темними водами? Для когось це сьогодні найкраще природнє місце України. Хтось пише про неї як про затоплену долю. Хтось згадує її як зниклу Помпею, а для мене це рідна домівка, в якій я народився і прожив своїх перших 28 років. Тарас Горбняк – корінний бакотянин, якому пощастило або не пощастило, це хто як сам для себе визначить, народитися в Бакоті і прожити в ній перші 28 літ, аж до самого затоплення. Увесь цей процес переселення йшов ще в 70-80-х роках, в якому і я приймав участь, коли з цих долин, з усіх придністровських, де колись люди жили, фактично були виселені люди із 63 сіл. Із них 28 зникли в зв'язку з будівництвом ГЕС. Ще починаючи з 73-го року, коли в Москві була прийнята постанова, людям повідомили про вже розпочато будівництво гідроелектростанції, і на протязі 8 років вже треба було звідси забратися. Звичайно, держава не залишила жителів розорених сіл на призволяще. Всі отримали хто грошову компенсацію за своє житло, хто нове помешкання. Але затоплена мала батьківщина досі болем озивається в їхніх серцях. Бо це було воістину райське місце. Завдяки розташуванню у міжгір'ї середня річна температура тут була як у Ялті. Тут щедро родили поля, а в садах усе дозрівало на півмісяця раніше, ніж в інших поселеннях, розташованих на такій же широті. Мало того, що люди важко це сприймали, людям ще випала дуже важка частина роботи. Самому зруйнувати свою хату, виробити дерева у своєму садку, тобто фактично знищити все те, що надбали твої батьки, твої діди і ти сам. Це було важко. Але, крім того, тут працювали ще бригади, сформовані державою позачисть від дна. Одні із них вирубували дерева, другі переносили цвинтаря і на протязі 8 років з долини не залишилося нічого. Ні хати, ні дерева, ні цвинтаря і нічого.
На початок 1981 року Бакота та навколишні поселення перетворилися на пустку. 6 років тривало заповнення долини водою. На протязі наступних 6 років вода піднімалася. І за 6 років за моєю спиною вода піднялася на 38 метрів. Добавивши глибину Дністрани, важко здогадатися, що сьогодні до 50 метрів все-таки глибину ми маємо. Тепер Бакота живе лише в їхніх серцях та спільних спогадах, коли вони в ряди годи приїздять сюди вдихнути ковток рідного повітря. Єдина втіха, що упродовж 2 десятиліть до затоплення тут не припинялися розкопки, тож археологам вдалося віднайти та описати справжню велич тієї стародавньої Бакоти. Наявність монастиря, замку, дитинця, посаду досить розвинутого і дало можливість підрахувати навіть, скільки приблизно було населення в той час, за, ну, наприклад, в 13 столітті. І за підрахунками це приблизно 1500 мешканців. Ну а якщо врахувати ще навколишні поселення, то населення могло сягати і 5000 мешканців. І, скажімо так, на той час це доволі потужне місто, яке в дійсності могло бути таким адміністративно-політичним центром такого цілого регіону, як Понизя. На жаль, подальша історія міста виявилась трагічною. Спочатку, в середині 13 століття, монголо-татари зруйнували всю міську фортифікацію. Згодом литовські князі Курятовичі їх відновили. Та вже на початку 15 століття бакоцькі укріплення знову були знищені, цього разу поляками. Відтоді почався занепад колишньої столиці Пониздя, і поступово Бакота стала звичайним селом із незвичайною історією. Історики досі не дійшли спільного знаменника щодо походження назви цієї містини. Слов'янська версія трактує її як бажане, жаданне місце, румунсько-молдовська – як великий, щедрий окраєць хлібини, а турецькою мовою це означає «далеко бачити», тобто «гарний краєвид». Але і це ще далеко не всі версії. В Конго і в Габоні є плем'я Бакота, в яких мова кота. Пояснень не підлягає. В Індії є села. Одне село, а друге місто із назвою Бакота. В Закарпатті є бакти, на Івано-Франківщині бакоти, множина – це поселення. Та скільки б не було версій щодо назви, Бакота завжди була слов'янським поселенням, про що свідчить і давній монастир, залишки якого дотепер збереглися у скелі над Дністром і який нині став місцем паломництва вірян. Позаду мене печери монастиря, які носять в собі історію більше 4000 років. Сюди, в ці готові печери, першими прийшли люди, для яких був Бог сонця, Бог води, Бог вітру, Бог неба. І в цих місцях вони видобули з допомогою ще знарядь праці із кременю печери, щоб поклонятися цим богам. Язичницький – найдовший та найменше вивчений період історії монастиря. Його літописний період почався відтоді, як в ці печери прийшли християни. Тільки в 11 столітті, в кінці 11 століття, згідно настінного напису, який зберігся до сьогоднішнього часу, в ці печери прийшли християни. Вони тут прийшли для молитви, а для життя існувало зовсім інше місце – печера карстова, де вони її пристосували для життя, і там на протязі більше 400 років там було життя, а тут молитви, і ще друге, що їм було дозволено християнськими законами – сам собі могилу. Монастир функціонував, про нього пише літопис 1362 року, коли литовські князі Курятовичі фіксують, що в бакоцьких скелях є монахи, тобто це є підтверджено факт його функціонування. Та вже у 15 столітті ця благодатна долина стала місцем зіткнення двох релігій – православної і католицької. Разом із Бакотою був розгромлений і цей монастир. Монахи, що вціліли, розбрелися іншими обителями. Додав монастиреві руйнації і потужний землетрус, що стався тут у 1620 році. І тут відпала частина скелі, і це місце, де ми зараз знаходимося, воно просто-напросто було засипане камінням. Розкопав, знайшов і дослідив це місце професор університету Шевченківський Іван Антонович, його молодий учень Михайло Грушевський. Це був 1891-92 роки. І все те, що знайдене в цьому місці, воно явно підтвердило, тут був монастир, тому що в печерах знайдені 28 могил, з яких 17 мали поховання, 11, мабуть, були ще
залишені монахами, тобто виготовлені домовини, але залишені. Крім того, знайдені предмети суто церковного приладдя, знайшли, крім того, розломану церкву і навіть зброю. Все це датувалося від 9 до 15 століття. Розкопки виявили іще одне диво Бакоцького монастиря – розписи святих на стінах. Один з дослідників іконопису часів Галицько-Волинського князівства зі Львова Віктор Мельник, описуючи розписи святих в Бакоті на стінах, сказав, це унікум полягає в тому, що на території Галицько-Волинського князівства жоден монастир не мав настінних написів за виключенням Бакоти. Натхненні побаченим, бакотяни вирішили відродити святиню і вже за рік після розкопок збудували тут дерев'яну церкву. І в 1893 році на цьому місці, де ми знаходимося, була побудована перша після розкопок дерев'яна церква і освячена єпископом подільським Бреславським Димитрієм. Церква діяла. Діяла велелюдна служба, тільки на Маковія була, а так вона служила як церковне приміщення для прихожан із Бакоти. Калейдоскопічно змінювалися тут події в буремному 20 столітті. Церкву то закривали, то забороняли, то знову руйнували. Нове життя святині почалося близько 20 років тому. Можна сказати, що науковці відкрили її заново, а священнослужителі знову наповнили ці келії духом православ'я. Люди сюди приїжджають не тільки з України, а з багатьох частин світу. Насправді, для того, щоб подивитися на ту частинку історії релігії нашого краю, щоб пізнати історію цієї долини як першої столиці нашого, як кажуть, пониздя, і попити чистої води із задоволенням почути, як бджілка літає, як цвітуть гарно наші квіти природні, як можна покупатися в воді, навіть порибалити, і тому з задоволенням сюди їдуть практично дуже багато людей. Наостанок можна лише додати, і ми там були. Що там пили, про те історія ані пари з уст, але по бороді не текло. Та насправді той, хто не бачив Бакоти, неодмінно має сюди приїхати і закохатися навік.